На Росії знову горіли стратегічні об'єкти. Запальні безпілотники атакували 2 спиртзаводи у Воронезькій області. І стратегічні вони не тому, що вся Росія сидить на стакані, і навіть Медведєв та Захаров, які вважаються неофіційними амбасадорами спиртзаводів. Ні, а тому, що тепер москалі саме так маскують свої саме воєнні об'єкти. Ці підприємства використовуються для виготовлення не лише спирту, а ще й палива для військових потреб та вибухових речовин. Ось вони і вибухали. Охрініть! Посмотри, як спиртзавод горить. Просто взрив! Що за звук? Що було? З іншого боку, якщо воно вибухало і горіло, то можна десь неподалік і подихати трошки для настрою. Але нарешті, друзі, нарешті те, чим так щедро оздоблюють всі свої ефіри пропагандисти, що безкінечно лє на голови москалям воєнний злочинець Путін, це прорвалося назовні, без прикрас та без купюр. Москву заливає лайном. І це, друзі, не метафора, це просто факт. Ну а що? Чому ж це сталося? Бо Росія зносилась в буквальному сенсі. Все, як будь-яка квартира, будинок, вони потребують капітального ремонту. Як кажуть експерти, Росія мала цей капітальний ремонт розпочати ще в 90-х. Адже всі комунальні мережі, увесь радянський спадок давним-давно треба було просто замінити і виконати, аби не рвались труби. Але Путін вирішив, що все бабло, все до останнього рублика, піде на війну. Тож, без ремонту та без заміни труб і всього іншого тепер москалі буквально вимушені в прямому сенсі пливти ні, не просто за течією, а за течією лайна. Ну, краса ж, правда? Оця столиця найвеличнішої, найбагатшої країни. Щас ми всіх побідім і всіх захватим. Ту-ту-ту! Фонтани, може, вони хотіли такий фонтан, як у Дубаї, але як в Дубаї не вийшло, вийшло як у Росії. Тож, хочеться тільки побажати недорогим росіянам не забути із собою взяти сьогодні надувного човна. І пливти, пливти якраз за руським воєнним кораблем. Навіть трошки сюди запахло. Ну, а тепер про лайно не фігуральне, а буквальне. Що робити? Задаються питанням російські пропагандисти, аби не говорити про життя в Росії. Як уникнути внутрішніх тем та внутрішніх проблем? Ха, точно! Запускає рубрику «Чо там у хахлов?» План перемоги Зеленського все ніяк не відпускає Скабєєву, яка тільки-но повернулася з саміту БРІКС у Казані і на власні очі бачила, як провалився саміт. Вона не говорить про ухвалені там рішення, про досягнення, про документи, бо їх просто немає. Не каже, що прем'єр-міністр Індії Моді втік від Путіна із Казані до Шольца, до себе в Індію. Шольц йому виявився важливішим за цей триклятий БРІКС. Дивіться, яка історія. Нам, друзі, не потрібно буквально принижувати воєнного злочинця Путіна. Це зроблять за нас воєнкори. Нам не треба глузувати з діда. Це зроблять російські військові. Нам не доводиться його заляпувати і їх всіх лайном. Воно в них л'ється просто посеред Москви. Ми лише маємо насолоджуватися тим, як сама Скабєєва каже, що війна триває вже майже 3 роки повномасштабна. Тоді як нам давали з вами всього кілька тижнів. Ну, а Зеленські, вероятно, прямо зараз продовжують употребляти запрещені препарати, во всякому випадку, як інакше, інтерпретувати його новий тезис, я не дуже можу зрозуміти. Так, план побіди, тільки що сказав узурпатор, не є темою переговорів з Росією, допустим. План побіди – це не план, закінчуючий війну. Это план победы, который идет в наш план окончания войны. Все должно быть на бумаге, когда закончится война, чтобы было понятно, кто несет ответственность за войну. Что? Также Зеленский напомнил, что есть один план победы, который он представил на Западе.
А есть другой план победы, так называемого внутреннего пользования. Он, правда, не объяснил, это два разных плана или они в чем-то схожи, но уточнил, что внутренний план победы над Путиным направлен на мобилизацию внутренних ресурсов на Украине. Еще раз хочется спросить, что? Также Зеленский дал интервью индийскому изданию. Оно называется Times of India, известная газета. Так вот, Зеленский призвал премьера Индии отказаться немедленно от нейтралитета и встать на сторону Украины, прекратив экономическое сотрудничество с Россией. Зеленский свою позицию в этом смысле, конечно же, объяснил. Он сказал, что нельзя быть нейтральным, потому что это будет означать, что вы на стороне России. Между агрессором и жертвой не может быть нейтралитета. Я считаю, что это скрытая поддержка России, поэтому вы должны встать на сторону Украины. Представляю, как Моди берет газету, читает и говорит: «О, господи, точно, тот самый Моди, который только что вернулся из России», говорит: «Ну, конечно, Зеленский, конечно же, я совершенно зря был в Казани с визитом». Это все, конечно, можно воспринимать издевательски, можно на этот счет смеяться, можно иронизировать. Все было бы весело, если бы не было грустно, если бы война не продолжалась 3 года, и если бы Зеленский не продолжал уничтожать и Украину, и украинский народ, всякий раз отказываясь от переговоров с Москвой. Вот это вот обращение к Моди, который провел, как сам Моди сказал, максимально результативные переговоры с Путиным в Казани, в России, выглядит тоже как издевательство, имея в виду, что накануне мы узнали, что Зеленский выходил на контакт с Москвой, предлагал сесть за стол переговоров, Москва согласилась, а он опять, видимо, употребив, съехал с переговоров. Так мы ж готові розділити вашу радість. От оці найрезультативніші перемовини – це що? Це який контракт, які гроші, про що йде мова? Пролійте трошки світла на це все. А, нічого. Індія буде продовжувати задешево скупати російський газ і платити в своїй національній валюті у рупіях. Я, відверто кажучи, теж плутаюсь і не завжди розумію, про які плани говорить президент Зеленський. Ну, серйозно, їх так багато, але все ж таки хочеться сказати: Оля, а що ж своє не пахне? Давайте пройдемося по плану Путіна. Де нацифікація? Не вийшло. Де мілітаризація? Про це я взагалі навіть не хочу жартувати. Де сатанізація? Де путінізація? Ось чим увесь цей план завершиться. І бачить Бог, ми вже навіть перестали говорити, буквально, публічно, про удари вглиб по території Російської Федерації, про американські ракети. Ми все зрозуміли, після виборів так після виборів. Ми так собі тихесенько працюємо тільки своїми дронами, вон перельотами з цього сьогодні почали. І працюємо результативно. А Путін, який чим старше, тим більше стає схожим на Кім Чен Іна, от їй Богу, в нього вже від росіянина майже нічого не залишилося. От такий він всі. Все глаз не смикає, хоча в нього вони і так вузенькі, як би так ще залякати світ і нагадати про ці удари, про які ми не говоримо. Каже, його генерали день і ніч не сплять, все думають, чим будуть відповідати, якщо удари трапляться, хоча зараз йому всі сказали, що цих ударів не буде. Наприклад, у мене є своя ідея. Можна, як самі друзі Путіна, Північна Корея відправляє до Південної Кореї кулі зі сміттям. Отак само Путін може це зробити в бік країн НАТО. Головне, щоб на голову Орбана, дружочка Путіна, нічого не прилетіло. Можна, наприклад, ще раз переписати ядерну доктрину, а раптом хтось не зрозумів і нова версія краще дійде. Одним словом, дід вже, бляха, корейців північних до себе припер, а Європа все ще так боїться прямого зіткнення. Не сообщали, ну, надеюсь, услышали, потому что, конечно, мы должны будем для себя тоже принимать какие-то решения. Дело ведь не в том, что разрешат или не разрешат кому-то применять это оружие против России. Я уже говорил об этом и в своем самом первом заявлении, когда это было в Петербурге. Украинские войска не могут применять это оружие самостоятельно. Это могут делать только специалисты стран НАТО, потому что нужна для этого космическая разведка,
которой в Украине, естественно, нет, мы это понимаем. Нужны специалисты, которые будут на основе данных этой разведки вводить полетные задания и целый ряд других манипуляций совершать. Это самостоятельно украинская армия делать не в состоянии, не может. Поэтому и то, что сейчас происходит, это делается все руками натовских офицеров. Вопрос только в том, разрешат они сами себе наносить удар вглубь российской территории или нет? Вот в этом вопрос. Ну и, естественно, мы должны были на это соответствующим образом реагировать. Как реагировать, когда, где конкретно, ну, об этом пока рановато говорить. Но, разумеется, наше военное ведомство над этим думает и будет предлагать различные варианты ответов. О чем вообще идет речь? На что способна эта армия Украины? Кто они? Что они? Что они умеют? Их нет. Их давным-давно уже разгромили. Вы что, не слушаете, что рассказывают пропагандисты? А с другого боку, яку таку відповідь готує Путін? Кого він лякає? Адже армія Росії вже давним-давно розгромила і війська Німеччини, стратила та стерла в пил британців, поляків. Все, тільки там 2-3 хахла осталось. Тримаються, суки, до останнього. І ні, я, звісно, сама не бачила цього. Я просто чула Соловйова, який каже, що он там не із Києвом же вони воюють. Це там Україна притягнула всі війська НАТО. Вони постійно, пам'ятаєте ж, гасять штаб-квартири цих натівців. То в квартирах, то по лікарнях, коли б'ють. То коли в готелі прилітає. Це ж все тому, що тут всі війська НАТО в нас на території України. Але ж тоді не ясно, чого цей Щіпаний так завівся. Навіщо йому на фоні всіх цих тотальних перемог виправдовуватись за присутність північно-корейських військ на фронті? Адже Росія нікому нічого не винна. Росія перемагає. Мобілізація настільки потужна в Росії, що русських просто не встигають фасувати і відправляти на фронт. Невже щось не так? Ну і так, щоб, знаєте, остаточно підтримати імідж лютої стерви, я вам все ж таки нагадаю, як саме Соловйов свого часу цілував дубку Пригожина, лоскотав йому яєчки і співав осани його вагнерам. Ну що, то де ваші пацани? Де гордість армії Російської Федерації? Десь гниють в українському чорноземі. І що мені дуже подобається у тих страх? Корейська Народна Демократична Республіка, о которой вони говорили вообще з пренебреженням, тепер викликає у них такий панічний ужас. Солдати уже можуть... Які солдати? Їх ще ніхто не бачив. Ну, вже істерика така, что Штрах-Циммерман говорит, мы должны одеть всех формичин, украиничин. А, дура! Они и так уже вовсю воюют. И так уже вовсю солдаты Бундесвера, или как он у вас там называется, дохнут на Курской земле. Спросите Абтия Роновича Алаудинова, там немецкая речь зафиксирована. Дохнут и будут дохнуть. Вся немецкая сволочь нацистская не относится к великому немецкому народу, который осознал свою миролюбивую сущность. А вот все типа Штрах-Циммерман, возглавь этот отряд. Ну возглавь отряд, давай, садись в какой-нибудь свой очередной Ахтунг-Панцирь и давай вперед. Быстро поймаешь на себе всю радость общения с нашими блестящими воинами. Сколько поляков уже перекоцали? Сколько их тысяч уже убито? Британцев сколько? Ах, да, они же, не, ну, французы, не. Они просто где-то в горах, да, там очередной генерал заблудился, замерз. Там где-то самолет случайно рухнул, один был. Здесь куда-то пошел на охоту и подстрелили. Мы же все понимаем, что это легализация трупов в зоне боевых действий. Что же вы, 50 стран, НАТО плюс, так испугались нескольких тысяч корейцев. Что же случилось-то? Что случилось? А то это получается так. Эй, русский Иван, ты давай один приходи. Мы с братьями тоже одни придем. И там 50 братьев выстраиваются таких нацистских. И все типа идут. Так и мы одни. Ну а кто слева-справа, кто захотел, тот и встал. Та тут, знаєте, в чому іронія? Ну, по-перше, немає смішнішого жарту, аніж спитати про Курську область в Апті Алаудінова. Але я тут пригадую, знаєте, мені
мої джерела з Москви писали про те, що мають достовірну інформацію, що Ачечія Соловєва, пробачте на слові, але тричі зашивали. Він так кричав на цих ефірах, коли обговорював слова Макрона про потенційну присутність французьких військ на території України, що якщо, не дай Боже, перший французький чобіт ступить, то все порвем. Нікого немає. Тут, виявляється, пачками натівські війська гинуть. Нічого собі. Але все це на фоні того, що в самій Європі мамою клялися тижнями, що нікого не бачать, нічого не помічають, і взагалі північні корейці їх не цікавлять. Всім настільки наплювати, і ні, не на нас із вами чи на нашу армію, а на те, що робить Путін. Бо НАТО чогось в якийсь момент вирішило, що ми самостійно, як ті титани, здолаємо будь-якого ворога, скільки б армій тут не з'явилося. Але чому? Чому ж у Росії доводиться тягти узкоглазих? Ні, не тому, що все пропало, а тому, що, наприклад, кляці німці на своїй власній території відкрили нову базу НАТО, ви взагалі уявляєте? І ж ти що вздумалі? Німці трикляті переживають за власну безпеку. Це що ж виходить? Сьогодні база, а завтра що? Вже прямий наступ на Росію? Бо що Западу взагалі і НАТО в частності вірить нельзя. Ні на усне слово, ні на письменне положиться невозможно. Вони ведуть себе в цьому смислі високомерно і безпардонно. В понедельник в місті Росток на востокі Германії міністр оборони Борис Пісторіус торжественно відкрив новий воєнно-морський командний центр НАТО CTF Baltic. Commander Task Force Baltic. Центр займется круглосуточным мониторингом обстановки в Балтийском регионе. Понятно, что отслеживать будут перемещения именно российских кораблей. На службу в новый центр командируется 180 военных из 11 стран НАТО. Германия вновь готова взять на себя ответственность и ведущую роль в качестве торговой и морской державы в регионе Балтийского моря. Наше послание партнерам и тем, кто угрожает нашему миру, очень простое. Германия твердо придерживается своих обязательств. Правда, обязательства свои Германия соблюдает, как бы это лучше сказать, избирательно. Избирательно Германия придерживается своих обязательств, как и НАТО вообще. Я прям не знаю. Батюшки, та вот ты вы уже иранские войска. 180 немецких солдатів будуть на новенькій базі НАТО. Я тільки уявляю собі, господи, на що мені така фантазія, як обсикунькався знову Путін. Це ж який виклик! Вороги скрізь, вони оточили Російську Федерацію. Тож, як висновок, москалі, готуйтесь. Із СВО для вас дорога одна, і вона веде на кладовище. Притому, хто навіть виживе, кому там пощастить, все одно відправиться з фронту у труну. Всі, хто сьогодні підписав контракт, підписав собі смертельний вирок. З армії вже їх ніколи не відпустять, і це не мої слова. Он воєнкор Гладков-Сладков. Немає значення. Заявив, що контрактникам із російської армії не дозволять звільнитися навіть після закінчення війни. Тому що в такому разі вся армія одразу розбіжиться. Бо звільнитися, виявляється, хочуть взагалі тупо всі. А що ж таке? А як же, де оце країна в небезпеці, вороги по периметру? Чи просто Путін одразу через своїх шісток не цякає, що воювати він буде довго-довго, з усіма буквально, аж до останнього, і ні, вже навіть не рускоговорящого, а вже до останнього північного корейця? Що буде з ребятами після окончання СВО? Домой-то не відпустять? Знаєте, що вопрос, да, був? А кто служить-то будет? Я не знаю. Вот очень многие мужики собираются увольняться, профессиональные, военные. Наелись окопов, наелись, и после этого их загонять на полигон, что правильно. А что им делать еще? Надо растить новую армию. Армию нового типа. Ну, естественно, стержень царский, советский, российский, он, естественно, должен остаться. Рациональное зерно. По классической философии Гегеля, что ли, да, там нельзя уничтожить. Вот, немецкая классическая философия. Так вот,
А люди-то начнут увольняться. Мы начали шутить. А кто будет служить-то? Оператор наш, Паша Выдрин, говорит, кашники. Вот. Говорит, у кого пожизненно, тот до генерала дойдет. Ну, я имею в виду те мужчины, которых набирают из мест лишения свободы. Да нет, ну, сложный вопрос. Я не думаю, что всех сразу отпустят. У нас проблема с командирами будет тогда. Не знаю. Посмотрим. Я, в принципі, не впевнена, що буде кого відпускати, бо кого не доб'ють Збройні Сили України, того підстрелять свої. Замість осіннього призову цього сезону в Росії очікується осінній відстріл. Русські мальчики або заткнуться врешті-решт, або в Російській Федерації таки запрацює своє щось сучасне на кшталт НКВД, яке після кожного невдалого інтерв'ю буде ліквідовувати спікера. Ще пристрасті не вляглися після слів Абтіалаудінова, який як на духу розповів про злочини російської армії в Курській області. Як черговий чорт розповів нам те, що ми, в принципі, і самі знали. Москалі. Кляті вбивці і мародери. Це факт. Але тепер це знають ще й вони самі, ну тобто їхнє общество. Причому і проти своїх. Чертяки. На фронті вбили свого командира. Вбили, бо наклали штани і думали, що то українці підходять. І замість того, аби його поховати, передати тіло рідним, родині, вони його просто роздягли до трусиків. Ну, не пропадати ж гарній формі. Так ми їх і переможемо. Українська на позицію і залишились бойці. Пошел их забирать командир. А один из солдат, который находился в этом подвале, от испуга выстрелил его, убил его. А потом, значит, они все испугались, да, там куча таких нюансов. А потом раздели его, хорошая форма была у него, они раздели его. И, блин, может, это не стоит говорить, там его жена, если увидит... Ну, не давайте. Я наткнулся на то, что он был раздет. Я говорю, как так раздет? Я не понимал, как так раздет. И когда я начал дальше спрашивать, стали так лица убирать, там еще что-то убирать. И я понял, что там что-то кроется еще. И пришлось спрашивать с ребят, которые там были с ними. И потом вышла вот такая не очень лицеприятная правда, что от испуга его просто застрелили. А он шел забирать их. Да. Один из лучших бойцов укропы кричали: «Выходи, мы знаем, что ты здесь». То есть, а он был командиром еще в Донецке и очень хороший мужик. Ну що ж, прикрощі трапляються. І я все, друзі, думала, всі ці довгі-довгі роки, от, ну хто? Ну що це за люди, які можуть нести цю діч, яку розповідають російські пропагандисти, російські ведучі, журналісти, ведучі їхніх міжнародних каналів? Ну так просто не буває, що ситуація патова для Москви, ну не можуть вони виграти, просто не можуть. А язик все одно із дупи не дістається. І нарешті сама Маргарита Симоньян відкрила мені очі. Виявляється, цю єрість світові несуть не люди, а машини. Штучний інтелект тепер працює на російську пропаганду. Господи, ну зробити так, щоб фільм «Термінатор» став пророчим, і машини буквально повстали, але тільки винятково проти Росії. Бо, як відомо, вірус імперськості, ну, дуже заразний. Уявляю собі цей штучний інтелект і якусь машину, що розповідатиме воєнному злочинцю Путіну, що Росія – то вигадана країна, а російської мови не існує. Є тільки мова програмування. Значительная часть ведущих, телеведущих, не существует. Их нет. Они искусственные полностью. Нет этого человека и никогда не было. Нет этого лица. Это мы взяли, сгенерили, придумали голос, все остальное, характер. Они ведут свои соцсети. Одна из них написала, значит, подписывайтесь на мой телеграм-канал, первые там 10 тысяч, уже не помню, или 100 тысяч подписчиков, когда мы придем к власти, получат амнистию. Вона так шутить. Та от тим штучним
пощастило. Їх на ешафот чи у суд ми не потягнемо, а от Маргарит Сіманян хапне сповна. На цьому, друзі, ми ставимо крапку. Ви не забувайте коментувати все почути і побачене. Звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Лайф і не забувайте лишати нам лайк. Не проходьте повз, не закривайте це вікно, поки не задонатите на автівку для 24-ї бригади, яка зараз знаходиться в районі Часового Яру. Сам збір, посилання на нього ви можете легко знайти в нас в описі. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!